вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас. Доброго дня. Нещодавно відбувся ваш звіт. У вас вже традиція, так? Ви звітуєте перед виборцями про той об'єм роботи, який ви зробили як депутат, як, скажімо, народна обраниця. Отже, цього разу теж було прикута увага до вашого звіту. Ну і насамперед, чим звітували? Чим пишаєтесь? Дякую, що нагадуєте, тому що це, мені здається, дуже важливо, тому що це не просто звіт, це для мене не є формальність, хоча, звичайно, відповідно до закону, кожен депутат, обов'язок кожного депутату прозвітувати перед громадою за те, що він робив на протязі року, але для мене, ви знаєте, це певна комунікація, вона потрібна всім нам. З одного боку, для мене, щоб я зрозуміла, які потреби є у громади, ще, які запити є, які невдоволення є, адже також ви можете бути не тільки задоволені моєю роботою, але ж і ви маєте також поругати. Тому саме ця зустріч була для комунікації, для інформування про те, що було зроблено, що змогли разом зробити, що ще не вдалося зробити, і, звичайно, певна просвіта. Чому певна просвіта? Тому що це є також елементом, де я пояснюю людям, хто ми є, який шлях ми йдемо разом, які наші повноваження, тому що всі чомусь думають, адже навіть з присутніх, хто був, небагато людей, звичайно, розумію, пандемія, ковід і обмеженість в зв'язку з тим, що треба було тільки вакцинованим бути або з ПЛР-тестом, тому, звичайно, людей було небагато. Але серед людей, які були, було питання, чому депутат отримує заробітну платню і так погано справляється своїми повноваженнями. І знову була здивована, тому що і у вас, і на всіх каналах, де маю можливість доносити таку інформацію, ми не отримуємо заробітної платні. Це є поганим, мені здається, моментом, тому що це важка робота, як з'ясувалося, тому що нам дуже багато треба працювати. Може, вибачте, плутають з депутатським фондом? От, можливо. І тому я пояснила, що ми, депутати, працюємо на громадських засадах. Я є викладачем вищої школи, і там я отримую свою заробітну платню. Звичайно, пояснила з приводу того, що повинні робити депутати, які в них є ініціативи, і це не тільки в сесійній залі сидіти і піднімати ручку або голосувати мовчазно за всі проекти, рішення, які ми маємо. Це і робота і в комісіях, і я робила акцент, що робота в комісіях є базовою, тому що коли ти в комісії працюєш над документом, ти бачиш його і під основу, ти розумієш, що приймається, ти можеш вносити, рекомендувати, внести відповідні зміни, і ти даєш зелене світло, яке допускає вже цей проєкт рішення до сесії. І завжди говорила громаді, що нам треба, якщо є скандальні проєкти рішення, то треба їх, знаєте, в комісіях блокувати, для того, щоб вони ні в коєму разі не вийшли в сесійну залу, інакше тоді. Якщо комісія дає зелене світло, то на сесії дуже важко зняти з порядку денного, і ви були свідками, як довго ми знімали проєкт, скандальний проєкт рішення по санаторію Молдови, де землю на 20 років хотіли віддати маст-групу для забудови. І, звичайно, пояснювала, що це не тільки робота в комісіях, не тільки робота в сесійній залі, а це і робота в громадських слуханнях, це робота і в судах, тому що ми повинні здійснювати громадський контроль разом з громадою для того, щоб побачити, як працюють і судді. Це робота з правоохоронними слідчими органами, з приводу кримінальних справ, які, знову ж таки, ми маємо можливість разом порушувати, звертатися. Да? Це робота і на самому виборчому окрузі, яка пов'язана із просвітою, соціальними проектами, робота з благодійниками, з меценатами для того, щоб розвивати місто, допомагати тим, хто потребує цю допомогу. І, звичайно, я пояснювала, що таке депутатський фонд, тому що, знову ж таки, мені навіть перед звітом зателефонувала пенсіонер, інвалід, яка намагалася сказати, що їй зараз треба допомога, і щоб я направила свій депутатський фонд їй на грошову допомогу. І я знову пояснювала людям, і зараз я пояснюю вашим телеглядачам, що депутатський фонд – це не гроші в руках депутата. Депутатський фонд – це ініціатива, яку ми з вами разом можемо спрямувати на розвиток
чи публічного простору, чи освітнього простору, чи медичного простору, тобто на обладнання, на капітальні або текущі ремонти. І в цьому випадку ми просто приймаємо з вами рішення, що ми б хотіли ці гроші спрямувати. Ці гроші 3 мільйони, вони є у розпорядника грошових коштів. Це департаменти, управління, які відповідають, які отримують ці кошти і які повинні провести і тендерні процедури, підготувати документацію і реалізувати цей проект. Тому, звичайно, я і мала змогу пояснити людям і відповісти на ті питання, які задавалися, тому що, ви знаєте, була і онлайн-трансляція для тих людей, хто не міг прийти і в офлайні поспілкуватися, то ми спілкувалися в онлайні. І, звичайно, це дало змогу, знову ж таки, розібратися з тим, що моя робота як депутата – це один звіт, але моя робота як голови комісії – це інший звіт, де я також повинна разом з своїми членкинями нашої комісії, бо ви знаєте, що я є головою комісії з питань регламенту, депутатської етики, реалізації державної регуляторної політики і запобігання корупції, де ми також приймаємо дуже багато питань, пов'язаних з регуляторною політикою, питань, пов'язаних з безпекою міста і питань, які пов'язані з законністю ваших прав та інтересів. Але, як показала практика, таких звернень на адресу депутатської комісії дуже мало. Хоча ініціатива саме була моя з приводу того, що ми в умовах пандемії будемо жити не один рік, і нам треба зробити доступ громади до депутатських комісій, до депутатів, до департаментів відкритим і можливим. І в зв'язку з цим на депутатському порталі я прошу одеситів користуватися цим інформаційним порталом для того, щоб ви мали змогу не бігати по кабінетам, а мали змогу напряму через депутатський портал подати заяву до комісії, до депутата свого, якому ви довіряєте або хочете з ним поспілкуватися. І ми ці заяви, звичайно, обробляємо, вносимо до порядку денного, відповідаємо вам, або беремо паузу, виконуємо, а потім звітуємо. Тому, звичайно, цікава зустріч для мене в першу чергу полягає в тому, що мені важливо було показати людям, що мені ще не вдалося. Тому що вдалося, ви можете почитати, це 12 сторінок тексту, який зараз уже повинен бути опублікований на сайті департаменту, на сайті Одеської міської ради, депутатський портал, де цей звіт є. Я робила невеличку презентацію, де показала покроково всі теми, які я напрямки, в яких я працюю. Ви знаєте, що я продовжую працювати в напрямку і збереження культурного спадку. Я працюю в напрямку разом з громадою, в напрямку збереження і збільшення, навіть не збереження, а збільшення зелених насаджень, скверів, парків, напрямок регуляторної політики в зв'язку з тим, що обрала комісію. Вона більш такого юридичного, важкого спрямування, але на сьогоднішній день приймаю участь в робочій групі про написання нових правил благоустрою міста Одеси, бо ви знаєте, ті правила 2007 року просто застаріли, просто ганебні, які дозволяють оце такий безпреділ устраюватися і на наших пляжах, на жаль. І тому ця робота ще не закінчена, але я хочу зазначити, що вона вкрай погана. Ця робота ведеться, тому що головує Жеман, і чиновники не виконують строки, які встановлюються тим же ж паном Жеманом з приводу того, що повинні бути надані відповідні рекомендації. Тому в цьому році нових правил не буде, будемо надіятися, що будуть вони в 2022 році. Звичайно, містобудівна діяльність з приводу, знову ж таки, тих питань, які, можливо, не так турбують одеситів, але дуже важливі. Це пов'язано з адресним реєстром, тому що так ми бачимо. Ми створили для вас містобудівний кадастр, де ви можете зайти подивитися, що буде будуватись на вашій вулиці, коло вашої домівки. Ви побачите ці містобудівні умови. Але не завжди наповнюється інформація повністю, які там забудовники, дозвіл, хто видав дозвіл, на благоустрій і щодо адресного реєстру. Ви знаєте, що така це корупційна складова. Дуже багато людей, які говорять про корупційну складову, але ніхто не пише заяви до поліції, на жаль. Тому що, звичайно, кожному потрібно цей адрес отримати, щоб далі вести в експлуатацію, зробити там ті, продати таке інше, свою будівлю. Тому, звичайно, ніхто не скаржиться, але калуарно дуже багато хто каже, що це дуже великі кошти, треба заплатити за те, щоб отримати адрес, присвоєний адрес. І в зв'язку з цим неодноразово піднімалося питання,
бажання, щоб в містобудівному кадастрі, в електронному режимі, без чиновника відсунути його від цієї кормушки, да, зробити прозорі, зрозумілі правила отримання адресного адресу. І в зв'язку з цим, звичайно, на жаль, ще це питання не виконано, не урегульовано. Я розпочинала його ще в тій каденції. Бо, мабуть, важко відсторонити. Кормушки, звичайно, так. І це мене також турбує. Ну і, звичайно, освітні проекти і креативні індустрії – це те, що, чим треба займатися. І одним із моїх таких невеличких досягнень з нашою командою, бо це не моє досягнення, це командна робота Тетяни Румінець, яка разом з своїми колегами напрацювала прекрасніший проєкт реновації бібліотеки імені Трусова. В цьому році вирвали гроші, чесно вам скажу, просто виривали на те, щоб проєкт і експертизу отримати для того, щоб в подальшому вже розуміти, який кошторис буде, щоб розпочати у 2022 році проєкт реновації бібліотеки. І це перша міська бібліотека буде, яка отримає 4 простори, спеціальну меблі, які будуть мобільними. Це будуть простори і для научної роботи, щоб посидіти, попрацювати. Це, тобто, робочі кабінети. Це простір буде для спілкування сімей з дітьми, з невеличкою дитячою кімнатою чи там місцем, да, для дітей. Це буде новий інноваційний простір, який би я хотіла мати в кожному районі, але, знову ж таки, дуже важко нашій міській владі довести, що коли освіта і культура буде в пріоритеті бюджету, а не тільки медицина і соціальні проблеми, то тоді у нас і рівень і освіти, і культури, і просвіти буде підніматися, і ми не будемо деградувати, так як деградує зараз, на жаль, наша громада. Тому, звичайно, все це показувала, все пояснювала. Були питання з приводу, чому є комісія депутатська по депутатській етиці, а кодексу етики немає. Так я пояснила, друзі мої, цей кодекс етики треба писати. Я, звичайно, звернула безпосередньо до фракції, голів фракції, пропонувала, в тому числі пану Брендаку, такий кодекс етики написати, але він сказав, що не потрібно. Є одна стаття, це досить, але не йому вирішувати, звичайно, тому я взяла на себе сміливість, пишу кодекс етики самостійно, запрошувала мене на Фейсбук сторінки політичні, я запрошувала до співпраці громаду, але, на жаль, ми всі критикуємо, ми всі кажемо, ах, як погано. Підіть і зробіть, і ніхто не долучається. Тому я хочу зазначити, в цьому році за постійних хвороб не встигла винести на розгляд комісії, але обов'язково в наступному році цей кодекс буде винесений на розгляд комісії, а потім в сесійну залу для голосування. Це довгий період, процес. Я не можу сказати, що всі дуже хочуть це бачити, тому що коли буде кодекс етики, буде розуміння, буде порядок притягнення до відповідальності. Так, це не штрафи, але це неможливість виступати в сесійній залі на протязі там одного-двох засідань, розумієте? Тобто це будуть певні перешкоди здійснювати свої повноваження, якщо ти порушуєш правила етики, цінності, да, які все ж таки показують, яким повинен бути депутат. Тому що це дуже важливо, показувати себе достойним, гідним цього статусу, тому що, мені здається, ми займаємося такою політичною і правовою культурою, спілкуючись з людьми не тільки в сесійній залі, а спілкуючись і на своїх виборчих округах. Тому, звичайно, ми 1,5 години працювали. Я думаю, що така комунікація була корисною, але жалкую, що дуже було мало людей. Так. Ну, можливо, це пов'язано з карантинними обмеженнями, там, локдауном і таке інше. А можливо, знаєте, от ви ж сказали, що якась така пасивність громади спостерігається, і це дійсно вже відчутно, тому що от хотіла трохи далі про це сказати, але якраз, знаєте, мені здається, це буде як в тему, тому що от коли раніше, наприклад, там піднімалися тарифи на міський транспорт, ну, хоча б хтось,
якісь там були слова, якісь акції, люди якось об'єднувалися. Тут ми пройшли одне підвищення, тут вже на електротранспорт підвищення. Знаєте, таке враження, начебто нічого не відбулося. Так? От якось воно так, от, чи люди зневіряються, чи їм не до цього, чи от, ну, третій варіант, не знаю, що може бути. Не можу не запитати про от, суспільні слухання, «Красні зорі», про об'єкти, такі, знаєте, дуже болючі. І, так, знаєте, багато маленьких питань, в одне таке вирішила скласти, щоб вас не перебивати. І хочу почати з того, що перейменована вулиця, так? Дійсно, в п'ятницю відбулися громадські слухання. Я хочу зазначити і подякувати всім тим, хто приєднався до громадських слухань. Громадські слухання – це для всіх одеситів. Кожен міг прийти і висловити свою думку щодо перейменування вулиці Краснослібіцька на вулицю Праведників Миру. Ви знаєте, що для нас це дуже було важливим питанням, тому що в жовтні 2019 року громадські слухання були зірвані. Для мене не зрозуміло навіть причини цього зірвання, тому що тут питання ковіду, скоріше всього, було, але мені здається, можна було провести їх і в 2019 році, як інші міста України, отримати вулицю Праведників Миру. Чому? Тому що, ну, наприклад, в Дніпропетровській області це 14 містечок, і саме місто Дніпро має вулицю Праведників Миру, тому що це дуже важливо знати про наших тихих героїв, українців, які в нелюдських умовах під час Великої Вітчизняної війни спасали, ризикуючи своїм життям. Своєї родини. Так, в нелюдських умовах вчинили людські вчинки, спасаючи євреїв і жінок, дітей, похилого віку людей, для того, щоб вони жили, давали їм шанс на життя, але, ви правильно кажете, ризикуючи своїм власним життям. І є дуже багато прикладів, де дійсно такі сім'ї були знищені за те, що спасали інше життя. І мені здається, дуже важливо зараз, бо хтось написав мені в інстаграмі навіть, що да, якщо б від цих перейменувань було б легше жити, та хоч всі вулиці перейменовуються. Це ж питання моралі. Це питання моральних цінностей нашого суспільства, нашої нації. Це не просто перейменування вулиці. І тому мені дуже прикро було, що в жовтні 2019 року це не відбулося. І коли Роман Маркович Шварцман прийшов до мене, це голова Асоціації обласної єврейської спільноти, прийшов до мене з проханням допомогти, я навіть не уявляла, що в 2019 році вони не відбулися. І тому я підключилася, звичайно, і мала контакт з Департаментом культури, тому що вони були організаторами громадських слухань для того, щоб це відбулося, щоб ніяка вже там пандемія і ніякі інші там умовні, да, проблеми не завадили цьому перейменуванню, тому що наше завдання – це не тільки вшановування пам'яті цим людям, цим сім'ям, а наше завдання ще і обов'язок зберегти і передати нашим дітям про неймовірні вчинки героїв, наших тихих героїв, і брати, знаєте, черпати силу від цього, що ми все ж таки маємо сильну націю, маємо сильних людей, маємо цінностних людей. І тому, звичайно, це тільки треба актуалізувати, пояснювати, згадувати і вдячними бути. Тому це про вдячність, це про мораль. І це, вибачте, як приклад для поколінь, для молоді, про це треба говорити, тому що, ну, ми ж виховуємо суспільство майбутнє. Звичайно, і ніколи знову цього не може повторитися. Звичайно, і ви знаєте, коли була в Богданівці, де реально просто концлагер вбитих людей, євреїв, маленьких діток, і коли я бачила, там поставили монумент пам'яті жертвам, і, знаєте, на підлозі маленькі ніжечки
куди вели, ну, це так все, це було настільки важко пережити, важко це сприймати, що ми, наші дорослі люди, що робили з дітьми? Всі так? Люди, да, ми ж всі маємо дітей, як ми могли знищувати маленьких діток, жінок, вести їх на страту. Неймовірно для мене, нелюдські, просто нелюдські, якісь нелюдське розуміння цього всього, не можу навіть уявити, що є нелюди, а є такі нелюди серед нас, бачите, і тому, звичайно, займатися, продукувати отакі такі історії важливо для наших дітей, розказувати їм. І тому зараз ми знаємо, що 14 кінофільмів знято з приводу таких трагедій, таких знищень, таких, таких порятунків. І сьогодні, вірніше, це да, в четвер буде вперше, я так розумію, показана прем'єра фільму «Чому я живий», який знімався на нашій кіностудії, тому запрошую людей. І треба переглядати. Можливо, дітям ще треба просто розказувати, а потім показувати, да? Тому що це дуже морально важко. Я навіть на громадських слуганнях Багріш Ахматова розказувала таку історію, де була збережена життя дівчинці, була, виховували її як свою дівчинку, свою дочку, але знайшлися ті, хто розказав німцям, фашистам, що було не троє дітей, а, вірніше, не четверо дітей, а троє. Звідки взявся четвертий? Посчитали, що немає такої можливості. І вся сім'я була просто розстріляна. Це говорить, знову ж таки, про те, хто ми є, і хто з нас є люди, а хто є нелюди. Тому про зраду, це, знову ж таки, про зраду, яку ми скоюємо і зраджуємо навіть от себе. Ви говорите про зраду, так? І от хочу з цього приводу запитати про «Красної зорі». Так, і це також зрада, зрада влади сьогоднішньої міської влади, зрада всіх нас, зрада нашої історичної пам'яті, яку ми маємо, місто має. Я хочу зазначити, що дійсно в нас 3 листопада буде сесія Одеської міської ради. Я вп'яте подаю, ініціюю проєкт про надання статусу зеленій зоні, бувшій території санаторію Червоних Зір, бувшій території, колишній території кладовища до революційного періоду, надати статус парка меморіал, парку меморіалу. Звичайно, для нас це дуже важливо, для всіх одеситів, тому що хочу нагадати, що з 2002 року громадськість – це і літератори, і краєведи, і історики, це і урбаністи, архітектори, і мешканці Бернардаці 4/6 неодноразово зверталися до влади місцевої з приводу того, щоб цю територію взяти під охорону, захистити її від забудови. Тому що, ви ж розумієте, на території є декілька розвалин. Це санаторій, це приміщення Укрпрофоздоровниці, яка отримала ці приміщення від держави безоплатно, а це наша з вами була власність. І цією власністю вирішила розпорядитися. Звичайно, вона до недавнього часу була ситуативно нашою командою, будемо так говорити. Да? Ми разом відстоювали цю територію, вона відстоювала своє нерухоме майно, яке в неї рейдерськими схемами було виведене, а ми відстоювали нашу землю. Так на сьогоднішній день Укрпрофоздоровниця зняла вже всі арешти, їй вже не потрібно відстоювати, вона вже домовилася з забудовником і її свої приміщення вона вже продає. Яким чином, ми скоро побачимо, але наказ Укрпрофоздоровниці з приводу продажу майнових прав вже є. Він серпнем, датований серпнем 2021 року. Але залишається для нас питання землі. Хочу пояснити, що земля знаходиться у власності громади. Ця земля має вже інший статус. Вона не просто курортно-оздоровча земля, як зараз визначено це в генеральному плані та зонінгу. Ця земля має статус історико-культурного призначення. Чому? Тому що в 2020 році в березні 6 об'єктів, включаючи територію колишнього кладовища, взяті під охорону держави, як пам'ятки місцевого значення. Це комплекс Воскресенського скиту, який ми з вами взяли, добилися і взяли під охорону держави. Ці 6 об'єктів знаходяться в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України.
Тепер наше завдання – зробити інвентаризацію земельної ділянки, яка ще залишилася, це близько 4 гектарів землі, встановити межі, розробити проєктну документацію і дати цій території статус парка пам'ятки для того, щоб, по-перше, збагачувати місто зеленими зонами, парками і скверами, бо ми знаємо, що на одного мешканця на сьогоднішній день зелених зон недостатньо, навіть по ДБНам. Тобто завдання мера – це в першу чергу більше парків, скверів. І, звичайно, саме головне завдання – це наша історична пам'ять. Це вшанування історичної пам'яті тих, хто там похований і був споплюжений в радянський період – оцею страшною забудовою. Дійсно, ми можемо відновити там санаторій. В межах, в п'ятні застройки, як ми кажемо, в межах п'ятна застройки, ми можемо там відновити санаторій. І він може там функціонувати, будучи, маючи, вірніше, громада маючи парк. Це не є проблемою. Ви знаєте, що дуже багато в наших парках є нерухома власність, яка належить не громаді. І приймемо, наприклад, парк Шевченка, огромний комплекс Чорноморець, да, кому він належить? Приватним власникам. Це не громада має цю власність, але це наш парк, який має вже межі. І ні один із власників не зможе відкусити кусочок землі, самої цінної рекреаційної землі громади. Це й ми намагаємося зараз довести громаді. Громада, коли буде чути, що ваші представники, депутати деякі будуть говорити, я не голосував, тому що там спір, немає ніякого спору щодо землі. Або буде говорити, це дуже часто ОПЗЖ говорять, що там в судах ми будемо щось. Нічого в суд, якщо в судах, то підемо до суду. Але саме важливе, що ви зрозуміли, це земля ваша, громади, ваших дітей, онуків. Ми повинні її зберегти для того, щоб там був парк-меморіал для пам'яті, для громадського простору, для розуміння того, що там будувати ніхто не може, навіть якщо і на сьогоднішній день він є умовно господарем нашого міста, господарем мера міста і господарем Одеської міської ради. Тому, знову ж таки, і в п'ятий раз, і в шостий раз, і кожну сесію буду виходити з цією ініціативою, щоб кожен одесит аналізував і заставляв свого депутата голосувати за парк-меморіал, який ми намагаємося, знаєте, отримати з 2002 року. І ще хотілося б, щоб ви відповіли, у нас же є спірні об'єкти, так? Деякі сюди, де щось. От же ми мали приклад з Фісенка і Рішельє, там вже всі знають, вже агентства з нерухомості квартири продають. От стільки було, скажімо так, і спільнота підключалася, але бачите, от, і ще, а ще є об'єкти, от десь їх 6, так? Таких ви маєте на комунальну власність. Так, на комунальну власність. Дивіться, тут два моменти, про які я хочу зазначити. Те, про що ви сказали щодо підвищення тарифів на проїзд. Так. Дуже важливо говорити про те, що дійсно собівартість не покриває. Собівартість проїзду в транспорту, вона набагато більша, чим ми платимо. Звичайно, ми дотуємо це підприємство. Але для того, щоб навести лад, не тільки треба підвищувати тарифи, особливо зараз, коли це можна було зробити в туристичний сезон, коли було дуже багато приїжджих, да, і вже наповнювати бюджет. Але це треба робити з позиції, коли ти розумієш, що ти можеш порахувати пасажиропоток, ти розумієш, куди ці гроші йдуть. Адже коли ви даєте гроші безпосередньо водію, ти не розумієш, як він буде їх обліковувати. Тому треба було впроваджувати є квиток, про який ми з вами неодноразово говорили, і який для Одеської міської ради став схемою. Бо цю схему заблокували ми з вами. І безпосередньо мої звернення до антимонопольного комітету і до Верховної Ради заблокували цю схему. Тому на сьогоднішній день вона не впроваджена, але це не значить, що її не треба впроваджувати. Треба, але на конкурентних умовах і єдиним оператором повинно бути місце. Це перше, місто. Це перше. Друге, це та схема, про яку ви говорите. Дійсно, комунальна власність зараз ще продовжує виводитися за схемою 25% поліпшення і до побачення. І тоді відводиться земля, і тоді зносяться наші пам'ятки, і тоді забудовується незрозуміло, яким чином наше місто. Дійсно, ми зараз маємо з вами, там більше, ніж 6 об'єктів, які будуть, знову ж таки, в переліку
на приватизацію малу за схемою 25%, коли ми з вами говорили про те, що все майно повинно бути зрозуміло, відкритим, для доступним для громади, щоб ми розуміли, хто є балансодержателем, яке майно є вільним, яке вийде на аукціон, які орендні відносини існують. Цієї інформації ми не маємо. А чому не маємо? Тому що саме для таких варіантів, щоб ще виходили на сесію, ці об'єкти, які начебто на 25% поліпшуються, і тоді ми можемо їх віддати без аукціону. Це є порушення, це є схема, і за це наша фракція голосувати точно не буде. Щодо земельних ділянок, хочу зазначити знову, земельна комісія для мене працює незрозуміло. Чесно вам скажу, тому що на нашій комісії, депутатській комісії по етиці і регламенту, виносилося питання, скарги депутатів від ОПЗЖ і Європейської солідарності з приводу незаконних дій голови і секретаря. Хочу зазначити, вони порушували положення, вони порушували регламент, тому що за 3 дні, як це потрібно, не сповіщувався порядок денний, не висилалися матеріали справи, і тому ми маємо з вами проблему, яку на сьогоднішній день висвітлюють уже всі. Вона полягає в тому, що неякісна підготовка документів, і це я хочу зазначити безпосередньо. От у нас є мале підприємство «Форт», яке знаходиться за вулицею Ісака, Рабіна, Ісака Рабіна 25/1, який виходить з документами на земельну ділянку, але як з'ясувалося, що будівництво відбулося за рахунок скверу. Як ми можемо таку документацію пропустити? І тому, звичайно, крім того, ще й там з самовільним будівництвом якісь є проблеми. Тобто ми повинні зараз кожен документ вивчати, але не бачимо повністю ще й підоснови під цей документ, тому що до депутатів не надходять проекти рішення з сканом всіх документів. Тільки проєкт рішення, тільки основна частина, і ще, можливо, дадуть нам пояснювальну, але до земельних питань пояснювальної записки взагалі нема. Тому ми маємо не тільки 6 об'єктів. Ми будемо їх мати більше, і тому я вважаю, сьогодні буде в нас засідання фракції, де я буду ставити питання, щоб за такі питання земельні і питання комунальної власності фракція не голосувала. Угу. Ну що ж, наш час так швидко пробіг, може, скажемо так. Так? Спасибі вам за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька. Спасибі вам за те, що цей час присвятили нам. Побачимось.